прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. 6545 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Україні протягом минулої доби. Загалом в державі кількість підтверджених діагнозів перевищила 970 тисяч. Найбільша кількість нових випадків зафіксована у Києві, Одеській та Дніпропетровській областях. Запорізька область на 4-му місці за кількістю виявлення нових хворих. За останню добу в області зареєстровано 571 новий випадок COVID-19. Найбільше – 382 у Запоріжжі. Загальна кількість підтверджених діагнозів у регіоні майже досягла 48 тисяч. За добу летальних випадків не було. Всього станом на 21 грудня зареєстровано 475 летальних випадків від COVID-19. Одужало за добу 176 осіб. Всього одужало 15 783 хворих. Активні випадки продовжують лікуватись 31 530, із яких 1725 лікуються в стаціонарах, 29 805 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. За останню добу обстежено 717 осіб, виявлено 571 інфікований. У Запоріжжі триває друга позачергова сесія міської ради 8-го скликання. Депутати мають обрати секретаря міськради, заступників міського голови, сформувати профільні робочі комісії та затвердити кошторис на наступний рік. Загалом на порядку денному 28 питань. Спершу депутати сформували лічильну комісію, яка буде рахувати голоси, віддані за секретаря міськради. На цю посаду Володимир Буряк запропонував Геннадія Наумова. Після кількагодинної перерви депутати повернулися до роботи. Затягування у засіданні були пов'язані із організаційними моментами голосування за кандидата на посаду секретаря міськради. Нині депутати почали процедуру таємного голосування. Кирилівка оговтується від штормів. Нині популярний курорт, схожий на локацію для зйомок фільму «Катастрофи». Десятки баз затоплені, пляжі розтрощені, берегову лінію розмито. Місцеві чиновники та власники баз відпочинку підраховують збитки. Рахунок йде на мільйони. Тему продовжить Юлія Пасько. Ще кілька місяців тому тут відпочивали люди зі всієї України. Але нині від пляжів Кирилівки практично нічого не лишилося. Берегові укріплення зруйновані, а море майже повністю змило пісок. З десяток баз відпочинку та пансіонатів затоплені водою. Дальше будем восстанавливать. Какие суммы сегодня говорить, это просто бесполезно, потому что еще ничего не закончилось, еще все продолжается. Последствия очень серьезные. Підмило початок та середину Федотової коси. Затопило дорогу на острів Бірючий. На косі пересип змило підпірну стінку. Негода вирувала майже тиждень. За цей час море забрало близько 30 метрів пляжу. Нині море більш-менш спокійне. Власники взялися до роботи. До наступного погіршення погоди треба встигнути укріпити берег. Перше – це витягнути всі блоки, які зберігати, і почати укріплення берега. Потому что следующие шторма еще больше будут. Это закономерность декабря месяца Азовского моря. Но это все, по моей практике, впервые за 50 лет. Надати допомогу планує і Приазовський національний парк. Виділить кількасот тонн піску. Але це лише тимчасові заходи. Аби вся Кирилівка не пішла під воду, треба будувати цілий комплекс захисних споруд, кажуть місцеві посадовці. Без захисних смуг, бунів... Такі, на жаль, надзвичайні пригоди будуть ставатися щорічно. Що ж до капітального захисту, то проєкт з берегоукріплення Кирилівки планують розробити наступного року. Юлія Пасько, Дар'я Зирянова, Кирилівка, ТВ5. Подарунок ціною в життя. Традиційно з нагоди святкування Дня Святого Миколая комбінат «Запоріжсталь» передав Запорізькій обласній дитячій лікарні 100 доз донорської крові. У медзакладі лікують дітей з тяжкими хворобами з кількох областей. Кров або її компонентів потребують сотні малюків, розповідають мої колеги. Запорізька обласна клінічна дитяча лікарня. Тут знаходиться єдине відділення онкогематології на всю область, яке останні кілька років приймає маленьких пацієнтів із інших регіонів – Донецька, Луганська та Маріуполя. Відділення розраховане на 25 місць. На настоящий момент у нас находится в отделениях областной детской больницы 27 детей с онкологической патологией. Основной диагноз наиболее часто, это где-то 70%, это острые лейкозы в различных их вариантах. Остальные это опухоли лимфатической системы, так называемые лимфомы, и солидные опухоли, то есть это опухоли печени, опухоли головного мозга, опухоли костной системы, опухоли почек. Они сейчас все концентрируются в этой больнице. 7 місяців тому страшний діагноз почула й мама 8-річного Дениса. У її сина – гострий лейкоз. Нині малюк вже кілька місяців перебуває у лікарні. Щомісяця проходить курс хіміотерапії. Ребенок до сих пор находится в тяжелом состоянии, он нуждается в трансплантации костного мозга. Мы проходим курс высокодозной химии сейчас, это очень тяжелое лечение, оно угнетает все жизненные показатели ребенка, вот поэтому для его восстановления нуждается в постоянных переливаниях крови и тромбоконцентрата. После каждой химиотерапии сразу же необходимо помогать вливаниями. До Дня Святого Миколая комбінат «Запоріжсталь» традиційно передає 100 доз донорської крові на потреби лікарні. З донорської крові виділяють необхідні компоненти, якими безкоштовно забезпечують пацієнтів. Представникам «Запоріжсталі» вдячні за системну підтримку. Ну, во-первых, то, что это не единоразовая помощь, не единоразовая акция, то есть это происходит ежегодно. А происходит потому что дети, которые на настоящем этапе лечатся с онкогематологической патологией или с солидными опухолями, они нуждаются в высокодозовой химиотерапии. Часть детей нуждается в дальнейшем в пересадке или трансплантации костного мозга. Для этого нужна обязательно поддержка, заместительная терапия, так называемая, компонентами крови. То есть это тромбоконцентрат, это эритроцитарная масса, это плазма. За словами керівника управління комбінату «Запоріжсталь» Ярослава Криля, така допомога важлива, адже дає можливість для якісного лікування дітей. Це не солодощі, це не цукерки, це не мандарини. Ми передаємо дози донорської крові для того, щоб діти, які хворі на онкогематологію, легше переносили хворобу і швидше одужували. Тож ми бажаємо здоров'я, витримки батькам, тому що знаходяться вони разом з батьками тут. І ми бажаємо в першу чергу здоров'я і дітям, і впевненості батькам. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5. Фінал проєкту. Переможці конкурсу «100 зелених дворів» від громадської спілки «Зелений центр Метинвест Запоріжжя» визначені. Проєкти реалізовані. Нині 5 ОСББ міста втілили у життя власні ідеї. У когось на подвір'ї з'явився дитячий майданчик, а хтось для зручності проклав доріжку з плитки біля будинку. Голови об'єднань разом із мешканцями обирали найнеобхідніше для свого ОСББ. Більше про реалізацію проєктів розповімо далі. Мешканці ОСББ проспект Ювілейний, 19Б довгий час мріяли про дитячий майданчик. Завдяки участі у проєкті «100 зелених дворів» мрія стала реальністю. У нас є дівчатки-жильці, які дуже розробили прекрасний проєкт. Ми їздили, захищали цей проєкт. Діти їздили, захищали цей проєкт, тому що це була їх ініціатива, їх велике бажання. Ми, як взрослі, не могли стояти в стороні і всяким образом цьому допомагали. Було встановлено, зокрема, гірки, гойдалки, обладнання для воркауту та лавки. Облагородили территорию вокруг елки, которую просадили у них в прошлом году. Ну и, в принципе, поставили урны по мелочевке. В целом двор преобразился. Зеленый центр для этого и существует. Мы как маркер хорошего настроения. В прошлом году в 100 дворах у нас выиграл соседний адрес. Теперь мы расширяемся по этой же улице внутри квартала. Особливо новому майданчику радіють діти, які нині зможуть більше вільного часу проводити на подвір'ї та активно розважатися. В принципе, все дети хотели этой площадки, все ждали. Я сам присутствовал на этом проекте, сам помогал. Я очень рад этому проекту, они дали нам такую возможность. Очень нравится кататься на чистых качелях, бегать по полю, который будет в следующем году. Для юних мешканців цього ОСББ влаштували справжнє свято із Дідом Морозом та подарунками. Ще одні переможці проєкту «100 зелених дворів» ОСББ, що по вулиці Водограйна, 2. Тут не вперше беруть участь у конкурсах від «Зеленого центру». До цього приєдналися до проєкту «Чистий під'їзд», в якому виграли та отримали тамбурні двері та поштові скриньки. почали далі влаштовувати своє подвір'я, свої під'їзди, зробили ремонти в підвалі, труби замінили. І тут, до речі, Метинвест знов таки нам допоміг. Така разова була допомога неабияка. Це були лавки, це були урни. Нам хочеться взагалі тут влаштувати, щоб у нас двор було, щоб зручно було ставити машини, щоб було мешканцям де погуляти, де дітям. До речі, ми хочемо ще продовжити висадити траву, ялівець. А нині стали переможцями проєкту «100 зелених дворів» та втілили у життя ідею зі створення доріжки. Здесь мы сделали 280 квадратов плитки, которые они хотели. Они имели право выбрать то, что они хотят, и они уперлись в то, что хотят плитку. Много, но плитки. Поэтому здесь и получилась такая широкая практически автострада, и бордюр наш, ну и этого им было достаточно. Вже цього тижня проведуть захист проєктів ще одного конкурсу від «Зеленого центру Метинвест» «Громада нашого двору», в межах якого будуть обирати краще об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у районах Запоріжжя. Вони зможуть виграти сертифікати, які потім використовують для свого СМД, денежний сертифікат. Кіра Овес, Костянтин Грушко, ТВ5. Як навчитися двом корисним звичкам одразу – систематично бігати та допомагати іншим? Для цього є Kind Challenge – це так звані благодійні забіги на допомогу потребуючим. До такого виклику приєдналася запорізька громадська організація «Дай лапу, друже». Детальніше про добру справу дізнавалась Милослава Бондаренко. Ви завжди хотіли займатися благодійністю та не знали, з чого почати? Відтепер достатньо приєднатися до Kind Challenge, як це зробила громадська організація «Дай лапу, друже». Kind Challenge переводится как «добрый вызов». На этом портале могут регистрироваться люди, которые занимаются спортом, которые занимаются бегом, фитнесом. Ну и просто люди, которые любят бегать по выходным, допустим. И помимо того, что они бегают, они еще и занимаются благотворительностью. Тож тепер можна не просто бігати, але й збирати кошти для організації, яку обираєте. Як? Це дуже просто. Зареєструвавшись на сайті доброго забігу, ви отримуєте доступ до персонального кабінету, де усі небайдужі можуть вам перерахувати кошти для допомоги у певній проблемі. Сьогодні ж це, кажуть ініціатори, проблема безпритульних тварин у місті. Проблема очень масштабная, потому что каждый день нам звонят уймы людей, что там где-то сбили собаку, еще что-то, больные щенки, еще что-то. Люди не понимают всю ответственность за животных. Хочется им помочь. І взяти участь в забігу зголосилася здебільшого молодь. Кожен із них поділяє таку теплу і радісну ініціативу, особливо у День Святого Миколая. Святой Николай був необычною личністю, він завжди допомагав тим, хто нуждається. І я теж захотіла це мероприятие організувати для того, щоб допомогти приюту. День Святого Миколая – це є таке повір'я, що в цей день люди повинні робити щось для інших. То есть делать какое-то доброе дело, чтобы помочь кому-то в какой-то проблеме. Вот мы пытаемся в этот день привлечь внимание наших горожан. І ця ініціатива є всеукраїнською. Зокрема, 19 грудня до доброго забігу долучились люди з багатьох міст нашої держави. Волонтери кажуть, навіть якщо ви не маєте змоги долучатись до благодійних забігів, кошти можна перераховувати і далі, а також допомогти притулку іншими речами. Можна прийти і привезти щось в приют, купити корм, крупу, поводочки, ошейники, и просто передать на помощь животным. Мы юрлицо, мы официальная организация, все реквизиты есть на сайте организации. Тож, якщо ви можете допомогти безпритульним тваринам, знаходьте організацію у соцмережах. І нехай чотирилапим буде щастя не тільки у День Святого Миколая, а й щодня. Милослава Бондаренко, Олександр Булгаков, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Знання чи логіка – фінал інтелектуальної гри «Що, де, коли» серед студентів ЗНУ. Благодійність та розваги, взяти участь у майстер-класах та допомогти врятувати життя. На майданчику самі дівчата, як флорболістки нашої області, виступили у другому турі чемпіонату України. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19-й.